проект «Ренесанс». Він сьогодні представлений в місті Івано-Франківську після міста Дніпра. Розроблений сам проект був нашою культурною асоціацією «Новий Акрополь» в місті Дніпрі. Це результат більш ніж дворічних досліджень та творчих пошуків наших колег з Дніпра. До цих творчих пошуків долучилися також професійні митці, мистецтвознавці, професійні музиканти з міста Києва, професійні філософи з міста Полтави, професійні архітектори з міста Одеси, які спільними зусиллями змогли за 2 роки зробити той проект в тому вигляді, який ми сьогодні його можемо побачити тут. Клас, під час якого можна зібрати міст Леонардо да Вінчі, відчути себе трохи таким конструктором, співтворцем. Це не така легка справа. Це цієї прекрасної зали і щось так глибоко інтимне, душевне, зрозуміле. Я там хвилиночок носить, який з газоподібного стану, минаючи рідину, він перетвориться до твердій кристалики. Речовини, яка була, речовина зникла, але елементи, з яких ця речовина була утворена, такий, бачите, бурий газ. Тобто це робота з тим чорним, тяжким в нас самих, от, що є в нашій природі. Перший